перегони на носі. До виборів у місцеві органи самоврядування лишилося менше від 3 тижнів, і поліцейські помітно активізувалися. Головна особливість нинішніх перегонів – суворе заборонене самовисування до рад будь-яких рівнів. Утім, у партії «Рух за реформи» знайшли вихід залучати до співпраці громадські організації, тож пропонують свою політичну силу як майданчик для активістів, волонтерів, які і увійдуть до складу партії. Наразі «Рух за реформи» набирає кандидатів до виборів районних рад столиці. Їх заплановано на березень 2016-го. Общественные организации должны нести ключевую роль в развитии города. Потому что общественная организация – это непосредственный человек, который дает какую-то инициативу, и средством этой общественной организации власти наконец-то могут услышать об этом. Все идет от волонтерства, от реальных, честных поступков, которые нужны киевлянам. І ще один кандидат цього разу на посаду мера Дніпропетровська Олександр Вілкул взявся допомагати місцевим підприємцям. В місті влаштували українсько-угорську конференцію і відкрили представництво Угорського національного торговельного дому. Це, певен Вілкул, дасть змогу місцевим підприємцям напряму співпрацювати з європейськими компаніями і допоможе створити нові робочі місця і залучити європейські інвестиції. Большие возможности по сотрудничеству получит Днепропетровский бизнес. Это возможность и доступа к европейским кредитным ресурсам, которые являются намного более дешевыми, чем в Украине. Это и возможности после стандартизации, сертификации, поставки нашей продукции в страны Европейского Союза. А выиграет от этого город.